Привіт! Сьогодні я потрапила на всі свої партнери Visa. І я дуже вражена, що інноваційне рішення Tap2Phone від Visa активно використовується багатьма резидентами платформи. Зараз я спробую сплатити за свою покупку. Вдало, дякую. Нагадую, що завдяки технології Tap2Phone від Visa будь-який смартфон на платформі Android може перетворитись на звичайний посттермінал та приймати платежі безконтактно. Запрошую всіх на всі свої спробувати технологію Tap2Phone від Visa та впевнитись, що це дуже швидко, безпечно та зручно.